А у нас тут якась делегація. Що це за делегація? Куди вони йдуть? Так багато людей. Я згадую колись до виставкового центру у нас такі черги вистраювались, коли робили від ковіда ці прививки. Я не ходила, слава Богу, розуму у мене вистачило. Як стадо баранів стояла така черга, хай Бог милує. Так зручно було у нас раніше. Банкомат був, ну, в цих нових будинках. То я так через дорогу перебіжу і швиденько все робила. А зараз відділення Приватбанку прибрали, то треба далі йти. Вон, вроді, поруч, але далекувато. Коли замарився, далекувато, а так недалекувато. Ой, я вже в метро сиділа, коротше, вирішила зекономити. Таксі дорого, дорого. Не виходить. То це, вже засипала, сиділа.